Отремонтировать дорогу Кривой Рог Николаев пообещал Олег Лешко. Жители близлежащего села Виноградовка Николаевской области пожаловались народному депутату на высокую аварийность и смертность на разбитом участке. Говорят, писали обращение во все инстанции, но ремонт так и не начался. Главный радикал убежден, чтобы улучшить дорожное покрытие, нужно существенно увеличить финансирование отрасли. Такі дороги, як у вас, по всій Україні. Чого? Тому що, по-перше, крадуть. І коли нам розказують про те, що нема грошей, є гроші. Просто менше красти треба. Друге, ми зараз добиваємося, щоб... Чого розбивають дороги? Ходять вантажі, як величезні ці вагони залізничні, і розбивають дороги. Ну і ключове, це збільшення грошей на дороги.